фаза будівництва першого в Прилуках басейну триває фактично паралельно з оздоблювальними роботами в усьому новому корпусі гімназії номер 1. Незважаючи на те, що сьогодні вихідний день, всі спеціалісти працюють, підрядна організація вся сьогодні на об'єкті, бо ми вже говорили про те, що у нас є терміни, і до цього терміну ми повинні встигнути виконати ремонт школи. І на 1 вересня, як все буде добре, а є така велика надія, що буде все добре, діти повинні розпочати навчання саме у новому корпусі. До цього терміну в новому корпусі гімназії номер 1 буде завершене і будівництво басейну. Нагадаємо, він матиме розміри 25 на 8,5 метрів і буде завглибшки 2 метри. Басейн повністю зводять прилуцькі будівельники, адже столичні фахівці за ці самі види робіт запросили в 3-4 рази дорожче. До виконання робіт залучені будівельники трьох місцевих організацій. І на сьогодні вже завершено армування чаші басейну. Це два шари арматурної сітки вагою 25 тонн. Наступний етап формування чаші басейну, і він один із ключових – бетонування. Перша партія бетону була завезена в Прилуки цієї суботи. Сьогодні завезено бетон із заводу Ковальської, це місто Київ, і виконуються роботи по заливанню бетону і заливанню дна чаші басейну. Знаєте, навіть самому, якщо ти і не спеціаліст, то самому цікаво дивитися, спостерігати і бачити. Бо ще раз хочу сказати, що це дійсно, коли ти спостерігаєш, ти відчуваєш, що це історія. Звичайно, що мені настільки приємно, що на сьогодні так активно працює наша підрядна організація, і маємо велику надію, що ми працюємо якісно, бо ви бачите, що роботи виконують висококласні спеціалісти. Загалом для формування чаші басейну знадобиться близько 90 кубічних метрів бетону. За місяць ми плануємо завершити бетонування. Потім, як я говорив, вона має зробити оздоблювальні частини оздоблюваних робот, гідроізоляційні роботи має зробити, залити басейн, він має виставитися 2 неділі, щоб потім, уже, коли приступати до плитки, до всього, ми мали гарантію, що басейн видержить. Вода не буде протікати. Як уже неодноразово говорилося, басейн, що споруджується у новому корпусі гімназії номер 1, буде загальноміським. Це буде перший такий басейн, в якому можуть оздоровлюватися і матимуть можливість оздоровлюватися не тільки школярі, не тільки діти, а і доросле населення. І це можна буде зробити вже цієї осені, запевняють будівельники. Адже термін здачі нового корпусу гімназії номер 1 – серпень 2019-го.